Друзі, вітаю всіх на своєму каналі «Декоративний сад Півдня України». Я Скунченко Анжела, ми з Півдня Одеської області. Сьогодні хочу вам розповісти про ялівці. Ялівець – це може бути дерево, якщо ви його тако виростите, може бути кущик і може бути ось такий ґрунтопокривний килимок. Є такий більш вищий. Сантиметрів там 40-50, а є такі лежачі, навіть які 10-15 сантиметрів всього у висоту. Я прогуляюсь по городу і покажу, які є різні. Я не буду казати назви, тому що на зараз вже є дуже багато сортів, дуже є багато схожих. Тому просто, коли будете шукати, вже треба просто оприділитись, який вам треба високий, чи низенький, ґрунтопокривний, чи який. Я буду показувати, які в мене є, і ви будете знати вже, які можна купувати. Вони це відносяться до родини кіпарисових, відрізняються і формою, і кольором. Ну, ялівці самі такі із хвої, невибагливі до ґрунтів, і тіньовитривалі. І знаєте, що там, де багато ялівців росте, дуже чисте повітря. Якщо, наприклад, ялівці будуть рости на одному гектарі, то повітря буде таке чисте, що зможе оцей кількість повітря буде цього чистого повітря, зможе виділяється стільки фітоцидів, що зможе очистити велике місто від хвороботворних мікробів. Ну, за добу це мається, якщо от за добу гектар буде рости гектар ялівцю, за добу виділяє дуже багато цих фітоциндів. Так що вдома можете саджати, для дому не треба багато, цілого гектару не треба, можна саджати кілька кусів і буде вам вичищати повітря вдома. Теж приміняється в медицині, а також, ви знаєте, ще приміняється навіть у приготування якихось трав. І ягідки йдуть, ці такі шишечки, і сама хвоя йде, можна готувати, там їсть, готують м'ясо всякі, і всякі-всякі різні страви. Із хвороб є багато хвороб. Як би казалось, що самий-самий простий, проста хвоя – це ялівець, але є дуже багато хвороб, такі як і ржаєсь, і снігова пліснява, і щутеєсь, так як і у соснах, і в ялинках. І є ще багато різних болячок. І шкідників – це є павутинний кліщ і щитівка. Також ще можуть бути весняні опіки. Це коли, той, хто росте, хто живе на півночі, то у тих можуть бути весняні опіки, тому що коли ще земля мерзла, а сонце світить таке ясне, сонечко світить, пригріває, і хвої випаровується волога, а черпати корінню поки нема. Звідки? Тому що земля мерзла, тоді треба буде закутувати. Можна обкутувати мішковиною або агротканину, агроволокном, вірніше, від сонця, робити такі захисти від сонця. Або можна ще проливати, лити під корінь гарячу воду, щоб проставала швидше земля саме в корінні. Ну, зараз ось вам буду показувати, які форми є ялівця. Є такий лежачий, можна ще тут стригти. Ну, тут я його не стригла ще. Дуже легко він розводиться живцями. І можна ще, наприклад, от як такий, можна просто гілочку взяти до землі, прикріпити якимось крючочком і присипати земелькою. І через рік у вас буде вже готовий кущик. Дуже легко. Ну, можна з таких гілочку пригинати, не стоячих. Легше всього. Просто пригнути, прикопати і все. І через рік у вас буде вже готовий кущик. Як бачите, є ось пістрява-листна форма ялівцю.
Зараз не буду говорити, ще раз повторююсь, назви, тому що їх дуже є багато різних. Ви собі просто вже коли купуєте, читаєте назву і вже самі собі вирішуєте, який вам треба п'ялівець. Ну, цей у нас Blue Arrow, він ще посаджений у нас в 2012 році. Ну, треба трошки його причепурити після тих штормів, буревіїв. Треба трошки довести до ладу. Тут теж у нас, бачите, ось ялівці стрижені. Формуємо їх. Так, тут у нас ще маленький варієгата теж. Тут у нас теж його формуємо, тому що він дуже вигорає такий. Болівард називається, скажу, що не подобається він мені зовсім, якось викинути його жалко, і так от він у нас тут мучається, росте. Так, ну зараз ще підемо на город, я покажу, там ще багато є сортів і різних форм. Ось є такий п'ялівець, це зовсім такий лежачий на землі. Бачите, ось він, якщо буде лежати гілочка, він зовсім ось невисокий, ну сантиметрів 10 буде. У висоту це саме більше. Я просто підняла одну гілочку наверх, підв'язала до опори, і вона почала спускатися. Бачите? Це Golden Carpet. Він лежачий. Я його просто підняла ось на опору. Ось видно тут опора. Підв'язала гілочку. Одну взяла, підв'язала, і потім почала її спускати наниз. Бачите, можна самому сформувати такий ніби штамбик, тому що я купувала один штамбик, зараз покажу, але скажу зразу, що він коштує дорого. Все, що привите на штамби, воно завжди коштує дорожче. Отут я це купувала штамбик, як бачите, різниці нема ніякої, можна і так, і так. Тут у нас теж ось є ялівці, є три, вони вже височезні, думаю, що продовжу зими ми все-таки зможемо їх підстригти, причепурити, тому що, бачите, їх досить таки поламало. А цей у нас прихворів трошки, він риженький. Тут теж ось поламало, гіляки ще ніяк не доходять руки до всього. Так, цей теж треба буде зв'язати, він такий був, такий от компактненький, компактненька така крона була в нього щільна, і ось отака фігня вийшла. Треба все зв'язувати. Так, ну тут у нас ялівець Хорсман, такий, знаєте, такий казковий персонаж, прямо таки, скажімо, ну теж потім треба буде підв'язувати, бо похилило його добре. Бачите, такий нахилений, такий цікавий екземплярчик, але скажу зразу, що треба для нього багато місця. Тут у мене виріс бузок сирійський, ну, буду його трошки підстригати, одну сторону прибирати, тому що Хорсман дуже тут гарний, не хочеться його мені прибирати. Є ще один у мене Хорсман, там росте під сіткою від сусідів, зараз покажемо. Ну, такий цікавий екземплярчик. Скажу, що росте такий доволі такий швиденько. Пробувала живцювати, в мене не вийшло з нього живців. Є ще такий ось у нас колоновидні, він не один у нас, просто ось тут покажу на цьому прикладі. Бачите, який височезний. Теж було його положило. Ну і треба його пристригати. Думаю, що впродовж зими все-таки я зможу постригти навіть таку погоду. От сьогодні ще вночі у нас дощ накрапав. Тому дуже таки волого і почала займатися прибиранням в хаті. Тут у нас теж п'ялівець, ну зараз тут ще зарощі досить такі. Теж треба його стригти. Я тут уже повистригала такі шапочки в ньому. Ну, потім буду формувати. Це вже потім взимку туди далі буде видніше, коли все повистригаю. Бо стригти все-таки буду. Є ще такі ялівці. Наприклад, як Lime Glow в мене є. Він на зиму міняє окрас.
Зараз підійду вже до нього, розпочала вже за нього говорити. Він взагалі влітку такий лимонний, лимонний такий, яскравий дуже, гарний. Теж він стелиться по землі, невисокий зовсім, як бачите, ось він теж невисокий. А зараз ще похолодає, він стане просто рожевим. Він просто рожевіє, зверху це він не хворіє, нічого, просто змінює на зиму колір хвої своєї. Ось він, знову ці собаки. Так, і отут у нас ще один ялівець, гляньте, який він ґрунтопокривний. Ну, я тут його, так я в тому році, вірніше, в цьому році не постригла його, не було часу, в цьому році пострижу. Стрижу, потім покажу, що можна такі, бачите, такі можна цілі килими можна засаджувати, щоб покривало ґрунт. Вони не вибагливі, такі не треба їх багато поливати. Ну, треба все-таки їх оприскувати трошки. Треба все-таки трошки оприскувати від шкідників, від хвороб. Тому що, знаєте, що саме ялівці можуть хворіти, заражатися від дерев, саме від плодових дерев, від яблунь, від груш, тому що хворіють і ця іржа, ці хвороби можуть перейти на ялівці, саме на ялівці. Так, ну є там ще кілька ялівців, ну як бачите, просто показую, ага, ще один покажу. Теж вивела його на штамбі. Теж прив'язала. Давно ще його я замовляла, посадила, прив'язала теж гілочку на опору. Бачите, тут зробила вже вищий такий. І ці гілочки спускаються донизу ось. Це теж, бачите, ось, якщо він буде йти по землі, то він не високий зовсім. Бачите, ось. Теж такий він влітку голубий більш зараз, бачите, теж міняє колір, стає такий не дуже гарний. Ялівець теж підняла, почала формуватися, не повністю сформувала, ну буду обстригати, взимку буду стригти. Так, і ой, тут ще є ялівці, бачите, такі розкидисті, теж треба вже їх обстригати. Ось ще другий зелений, такі самі-самі прості, але гарні. Особливо, коли починаєш їх вистригати. Ось є ялівець. Теж бачите, що ось він трошки тут. Знаєте, він може навіть ще хворіти від того, що забагато вологи. Ось є один у мене ґрунтопокривний, геть пожовтів влітку, такий був гарний, прямо такий, знаєте, зелено-голубий такий килимок, а зараз щось він пожовтів. Тут щось ялівець один, і хочу показати ось цей, який я виростила із живця. Згадувала, звідки я його могла взяти, і нарешті згадала, чоловік мені привіз із Одеси, був десь там в гостях, йому сподобався саме такий ялівець, він привіз мені кілька гілочок, і ось одна вкорінилася і пішла рости. Дуже гарний, скажу вам такий, от я таких не бачила в нас. У нас саме в Ізмаїлі, я таких не бачила. Дуже такий цікавий сорт, навіть не знаю, як він зветься, тому що, я ж кажу, чоловік привіз гілочки, я вкорінила. Ну, у нас його було розламало, ми його підв'язали, побачимо. Ну, поки ще стоїть зелений. Теж ще не вирішила, як його стригти, не вирішила ще. Треба подивитися трошки польські сади, чеські сади, подивитися, як там формується хвоя і можливо, щось собі придумаю. Так, ну тепер скажу, що буду вже знімати відео далі. У мене була проблема з телефоном. Вже його зробили. Тепер буду знімати, розповідати про кущі, про хвою. Буду знімати, буду живцювати, тому що багато вже наживцювала, але не було змоги знімати це все. Могла знімати там так, до хвилини, оце відео коротке, що це все. Були проблемки. Вчора все зробили. І сьогодні він став вже нарешті працювати нормально на телефоні.
Ну, буде час потім. Можливо, хтось захоче живці весною від ялівця якогось. Пишіть, я буду відрізати, відсилати. Хто хоче заживцювати собі, ради Бога, це не проблема. Це не є проблемою. Відріжу гілочки, відішлю вам. У мене багато хто просять на живцювання, на прививки. Прививають самі люди. Тому я висилаю, хто просить, хто хоче. Живцюються вони досить таки легко. Я ж, як я говорила, ну це треба ще знайти, треба якось час саме коли. От я пробувала, знаєте, влітку живцюються, але багато все-таки згорає, треба якась тінь весною. Взимку пробувала, не виходить у нас на зимку. Так я, як бачите, я живцюю багато рослин саме взиму, тому що у нас тільки зима закінчилася і зразу починається літо. Тому весною живцювати нема сенсу, бо воно все пропадає. Або десь треба це тільки знайти час, десь у вересні, в жовтні. Пробувати живцювати ялівці. Я тут згадала, ще в мене тут є такі цікаві форми пістряві теж. Це ж говорю, це треба ходити. О, зараз підемо під сітку, ще покажу. Ось гляньте, які пістряволисні. Зараз не скажу нам, зараз піду під сітку, там собаки сусідські мені гавкати. Це теж лежачий, здається, це козацький творій гата в мене цей. Не пам'ятаю, цей такий трошки другий. Я собі наживцювала Blue Arrow. У мене є їх, ну, скажімо так, десь, думаю, до 10 десь штук всього Blue Arrow наживцювала. Бачите, під сіткою ростуть. Ось вони. Просто хочу тут таку стіночку живу зелену зробити, загорожу. Тут у нас ту, я потім буду показувати тої. Коли ось ще один у мене хорсман тут, але я його тут весь час стрижу. Знаєте, купила колись у Бережнюків на сайті, щось він у мене стояв на місці, і я вирішила то купити другий геть. Посадила і пішов цей. І я його так посадила сюди, і знаєте, він тут пішов в ріст гарно, так пішов наростати, який теж цікавий. Це ось ялівець теж я виростила із живця. Теж ми його стрижемо. Це, до речі, лежача форма, але я його підняла на опору, він виріс уже. Ну, такий центральний столик, цей вже такий став товстенький, тому вже він сам себе тримає добре. І по сторонам слідочки скажу, що він дуже-дуже такий вийшов розкидистий, цікавий. Ось він такий стає. Цікавий такий з цими з молодими приростами. Господи, з цими собаками. Ну, тут ще у мене на задньому плані є один з перших ялівців, здається, теж якийсь козацький. Давно його посадила. Коли саджала, думала, що він буде мені просто плестися по землі. Але потім я вирішила, що в мене тут буде доріжка. І довелося його підстригати. Так, ось у мене якийсь ялівець. Це дуже такий цікавий. Бачите, тут на землі ось зелений росте. Це теж посадила гілочку, він вкорінився і поплівся собі. Сам тут росте, тут не знаю, буде він жити чи ні, бо тут який затінок. А це... Треба ще пошукати, що це в мене таке. Цікава така хвоя, мене навіть не пам'ятаю, що це. Це або кіпарисовик, або ту якась. Треба пошукати у своїх назвах і оприділити, що це таке. Дуже-дуже гарна штучка. Гляньте, які в нього. Це є такі. Так, матросик, ти що робиш? Скаче на мене.
дуже-дуже гарний. Але навіть зараз не скажу, що це саме в мене таке росте. Теж давно саджала. Можливо, кіпарисовик якийсь. Ой, ось. Теж треба стригти. Я тут так у формі серця почала вистригати. Як бачите, тут ось видно. Оце трошки чоловік вже стриг. А, буду стригти. Вже коли всі постежу, потім всі прийдуся, покажу. Які цікаві форми можна робити з ялівців. З лежачих, стоячі, ви бачили, в дворі ми повистригали такі шапочками. А це з лежачих можна вистригати різні-різні форми. І виглядає дуже-дуже гарно. Так, матросик. От і вже кизильник ось опав листя, одні ягідки лишились, теж треба стригти. Ви знаєте, такі скелетні гілки похожі, наче оці як з риби залишається скелет. Щось мені нагадує риб'ячий скелет. Так, ну от і все, потім буду показувати, розповідати про кущі різні теж. Сьогодні ялівець. Як бачите, ялівці бувають дуже різні, різної форми, різного окрасу, дуже-дуже різні. Потім ще є туї. Ось, до речі, ялівець теж вирощений з живця, теж він такий сильненький, але треба буде зв'язати. Все-таки он, той буревій зі снігом, далином, протюханки. Бачите, є і голубі, є ось, як оцей ось голден карпет жовтий. Бачите, ось лежачі. Лежачі можна піднімати, можна формувати різні форми з них. Так що з ялівця можна багато чого формувати. Я думала з того все-таки, що казала, що і приз, думаю, можна сформувати просто у формі ялинки таку. Так цікаву форму. Доведеться попрацювати, але можна все зробити. Якщо захочеться, то можна все зробити, друзі. Отак. Ну, ще залишились, що в нас сосни, кипарисовики в мене є. Ну, і такі ще є хвойні рослини, яких є по кілька штук всього, буду розповідати. А потім перейдемо ще до других. Так, ну от і все на сьогодні, боже, холодно. Вчора така погода була у нас кльова, так було тепло, так сухо було, але не могла знімати, що телефон був поламаний. А сьогодні знову холодно. Кілька днів холодно, потім знову тепло придаю, такі от перепади весь час у нас. Все, друзі. Ну, коли будуть питання, питайте. І ще раз кажу, що хто хоче якісь собі живцювати сам, пишіть, я вам наріжу гілочок, вишлю. Це не є проблема. В описі під відео я залишу свій номер телефона, там є Viber, пишіть мені Viber. Я по мірі часу лишнього, вільного, я буду відповідати. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна, друзі. Смерть тим клятим оркам. І всім пока.